Друзі, вітаю вас! Продовжуємо вивчення резисторних ділильників напруги, і це наша друга частина. Для тих, хто не дивився першу частину, спочатку рекомендую переглянути першу частину, тобто попереднє відео. І так, почнемо, а точніше продовжимо. І так, друзі, минулого разу ми з вами зупинилися на трьох схемах ділильників напруги. Кожна з трьох схем має однакову пару опорів, тобто ми ділимо напругу навпіл, тобто на 2. 10 вольт, вхідна напруга і вихідна напруга 5 вольт. Також ми зробили певні розрахунки і, звісно, на основі розрахунків побачили, що чим менший опір використовується в ділильнику напруги, тим буде, звісно, згідно закону Ому, більше протікати струм і, звісно, більшу потужність буде споживати такий ділильник напруги. З ростом опору буде зменшуватись струм, що споживається ділильником, і, відповідно, буде зменшуватися потужність, яка споживається подільником. І перед нами постає логічне питання. Як краще вчиняти? Чи менші опори задіяти, чи більше опори? На перший погляд може здатися, що краще задіяти, звісно, максимальні опори, тоді у нас буде мінімальний струм і мінімальна потужність втрачатися або розсіюватися на резисторах. Але якщо ми будемо задіювати ділильник напруги для того, щоб знизити напругу, яку ми будемо в подальшому подавати, наприклад, на мультиметр, чи якийсь вольтметр, чи вхід аналого цифрового перетворювача мікроконтролера, там плати Arduino, чи STM32, чи будь-чого, чи, наприклад, такого мультиметра, то якщо буде в колі протікати дуже малий струм, то ми знаємо, що в повітрі всюди завжди присутні електромагнітні хвилі, і які будуть наводити тут відповідну напругу і відповідний струм. Тобто у нас завжди буде протікати якийсь струм завади, тобто якийсь небажаний струм, але його значення буде дуже-дуже малим. Звісно, якщо поруч відсутні потужні електромагнітні випромінювачі. Але в цілому цей струм має дуже мале значення. І дивіться, якщо ми будемо задіяти дуже великі опори, наприклад, там по 10 МΩ, чи по 1 МΩ, то у нас власний струм буде мати дуже мале значення. І тоді струм завад відносно цього струму, нашого, скажімо так, власного, який створює ці резистори, він вже буде відчутний, тобто струм завад буде відчутний. І він таким чином може повпливати на напругу ділильника напруги, відповідно. І тому, якщо ми будемо вимірювати напругу, ось таким чином, ми можемо отримати неточні результати внаслідок того, що будуть різні струми завад протікати. Тому частіше за все такий оптимум практичний, який себе добре зарекомендував давно. Його навіть можна обґрунтувати, знаючи, наприклад, норми електромагнітних завад, ми можемо підрахувати, який може струм завад навестись, і таким чином, яку він буде складати долю від нашого струму, і тим самим це можемо навіть науково обґрунтувати. Але зараз в цьому немає ніякої потреби, і тому на практиці використовують, ось, наприклад, якщо треба розділити напругу навпіл, резистори по 10 кОм. Це зручний просто номінал, можна і по 9,1, можна і по 12 чи по 15, можна взагалі 1 кОм. Можна, якщо нам треба дуже щось економити, у нас, наприклад, акумулятор дуже малої ємності, і нам кожен міліампер і навіть мікроампер грає важливу роль, тоді можна і по 100 кОм поставити, але для таких найбільш розповсюджених прикладів достатньо буде встановити по 10 кОм. І, наприклад, якщо ми захочемо знизити напругу, що буде подаватися на вхід Arduino, то ми також можемо використовувати ось такий подільник напруг. Наприклад, задати з цим резистором 10 кОм, а потім, якщо у нас напруга буде не 10, наприклад, а 12 вольт чи там 20 вольт, потім перерахувати цей опір. Він буде трохи більше, 10 кОм, якщо тут буде більше напруга, щоб отримати тут 5 вольт. І цього нам цілком вистачить. Проте, якщо ми будемо від ділильника напруги живити відносно потужне навантаження, наприклад, ось лампу розжарювання, то такі високі опіри вже не підійдуть. І тут треба вже правильно розрахувати ділильник напруги, чим ми зараз і займемось. Але спочатку давайте виконаємо реальний дослід, щоб ми впевнились, що у нас працює і в теорії, і на практиці ділильник напруги. Можемо поки що цей не підключати подільник, підключимо ось цей спочатку, а потім і решту. Бо якщо ми їх 3 підключимо, вони у нас будуть запаралелені. В цьому немає нічого поганого, але давайте поки що так зробимо.
Ці я опори взяв не по одному ому, бо, уявіть, буде 2 ома, і, наприклад, навіть для ось такого акумулятора це буде дуже потужне навантаження, і ми просто зробимо коротке замикання цього акумулятора таким низьким опором. Тому я взяв опори по 47 Ом. Це не принципово, це просто те, що у мене було, скажімо так, під рукою. Давайте виміряємо загальний опір. Бачимо 94 Ома і 1, так, 47 Ом. Далі тепер ось ці опори у нас по 10 кОм. Бачимо 9,85, ну трохи є різниця, да, і 9,84. А ці по 1 мегаому. Бачимо 1 мегаом і 1 мегаом. Тобто зараз ми з вами переконаємося в тому, що для ділильника напруги не важливо абсолютне значення опорів. Важливо їх відносне значення, да, як вони між собою співвідносяться. Давайте їх тоді всі зараз запаралелім. Подамо напругу від акумулятора 12-вольтового. Візьмемо 2 перемички, давайте їх під'єднаємо до акумулятора. Мінус, плюс. Тепер виміряємо напругу. Вхідна напруга менше 12 вольт. Згріються ці резистори, але, можемо сказати так, приблизно 12 вольт, 11,8. І ця напруга, так, вона буде на всіх резисторах. І поступово, да, знижається, розряджається акумулятор. Давайте тоді перевіряти. Бачимо, тут майже 6 вольт, і тут також майже 6. Тут майже 6, і тут майже 6. Тобто, бачимо, ділильник у нас працює. А ось тепер я візьму більше навантаження, тобто навантаження з меншим опором. І під'єднаю по черзі. Спочатку до цього ділильника, да, потім до цього і до цього. Це у нас ділильник виконаний на 1 мегаомних резисторах. Підключаємо і бачимо, у нас нічого не відбувається. Якщо ми виміряємо напругу, то бачимо, вона 0. І вся напруга у нас зараз буде ось на цьому верхньому резисторі. Давайте тоді далі рухатися. Мінус ми можемо залишити на мінусі, так? Підключимось до 10 кілоомного ділильника напруги. Бачимо, знову лампа у нас не світиться. Вимірюємо напругу, бачимо 0 на резисторі. Вся напруга знову у нас буде на верхньому резисторі. І тепер підключимось ось до цього подільника. І ось зараз ми бачимо, лампочка світиться. Звісно, лампа розрахована на 12 вольт, тому половина, да, майже 6 вольт. Це буде маленька напруга, але ми побачили, що лампа світиться. Резистори починають дуже нагріватися, особливо цей. Давайте швиденько виміряємо напругу. Бачимо 3 вольти, да, і бачимо, цей резистор вже димить. І тут 9 вольт. Тобто все рівно в нас навіть при таких низьких опорах лампі досталась напруга не 6 вольт, а 3 вольти. Але все ж таки вже 3 вольти, а не 0 вольт. Зверніть увагу, насправді лампа це не дуже гарне навантаження, або взагалі не гарне навантаження, як і, наприклад, двигун для ділильника напруги. Бо для лампи у нас буде трудно вираховувати опір. Якщо б у нас лампа була б розрахована на 6 вольт, то, звісно, тоді було б це простіше розрахувати. А так, лампа в холодному стані у нас має мінімальний опір. Коли вона розжарюється, вона має так свій максимальний опір, і вже в залежності від цього опору ми отримуємо потужність на лампі. Якщо ми на лампу подаємо половини напруги, то ми не можемо сказати, що опір залишиться той самий по одній простій причині, що у нас лампа при більш низькій напрузі не дуже розжариться, да, не до такої температури, і, звісно, її опір буде трохи менший, ніж той опір лампи, який буде в тому випадку, коли лампа розжарювання гарно розігріється. Але ми можемо взяти ось резистор, наприклад, на 82 Оми, 5 Вт, 82 Оми. І виконати аналогічні дії. Ось спочатку давайте тоді підключимо до 10 кілоомних резисторів. Паралельно під'єднали і вимірюємо напругу на резисторі. Бачимо, трошки більше, да? Вже не 0 вольт, як раніше було, а 0,1 вольта, так? 100 мілівольт. Але все ж таки не 6 вольт, як у відсутності навантаження цього. Якщо ми підключимось до 1 мегаомного, то ми вже розуміємо, да, що тут буде 0. Бачимо майже 1 мілівольт. Ну, можемо округлити, 1 мілівольт. Але все ж таки це не майже 6 вольт, да, як у відсутності навантаження. І тільки на ділильнику з менших опорів
ми можемо побачити, да, що у нас напруга тут 4,5 вольти. Тобто такий ділильник напруги виконаний на резисторах із менших опорів. Бачимо, так майже 6, да, так 4,5. Напруга хоч і просідає, але не так сильно, як на цих ділильниках. Що в нас відбувається в такому випадку? Давайте подивимось. Покажемо знову окремо схему ділильника напруги. Резистори R1 і R2. І тут ми знімаємо відповідну напругу. Можемо показати, що R1 у нас дорівнює R2, тобто ці опори однакові. І тут ми повинні отримувати 6 вольт. І тепер дивіться, коли ми підключаємо з вами щупи мультиметра, ось так, да? Або ми будемо подавати напругу на вхід мікросхеми, АЦП, аналогоцифрового перетворювача, там, який є в Arduino, або окремого якогось, або якоїсь там іншої мікросхеми, або датчика якогось, то це рівносильно тому, що ми паралельно резистору нижнього плеча підключаємо опір вимірювального приладу. Ну, давайте покажемо мультиметра. У мультиметра в режимі вимірювання напруги доволі значний опір. Він може становити сотні мегаом, десятки, сотні мегаом, а може й навіть гігаоми. Наприклад, якщо це якісь професійні прилади, то вони характеризуються якраз високим вхідним опором. Тобто опір мультиметра в відповідному режимі при вимірюванні напруги по відношенню до вимірювальної ділянки кола є вхідним опором. Тому ви можете чути, часто називають або вхідний опір, або вхідний імпеданс. Що таке імпеданс, ми розглянемо окремо далі, коли вже вивчимо змінний струм. А зараз нам достатньо розуміти ось цих моментів. Тому, дивіться, коли ми з вами вимірювали напругу за допомогою мультиметра і на одному ділильнику, і на другому, і на третьому, ми насправді дещо шунтували, тобто паралельно підключали опір мультиметра до цього резистора, до цього резистора і до цього резистора. Але внаслідок того, що цей опір дуже великий по відношенню до опора R2, то результуючий еквівалентний опір ось цих двох опорів, він майже не зміниться. Він буде ледь-ледь менший опора резистора R2, але не набагато менший. Тому у нас цей опір майже не зміниться. І ми можемо це виразити навіть в цифрах. Давайте з вами покажемо. Коли ми з вами так вивчали паралельне з'єднання резисторів, ми не дарма так детально зупинялись і на паралельному з'єднанні, і на послідовному, бо, як ми бачимо, це зразу знаходить місце на практиці. Пояснює багато процесів. Просто треба побачити, де у нас паралельне з'єднання, де послідовне з'єднання. Бо якщо подивитися на мультиметр, то нам складно уявити, що це такий же буде резистор, як і звичайний резистор, ось такий. Природа опорів буде однакова. Але якщо ми тримаємо в руках резистор, то ми тоді розуміємо, що це резистор і починаємо рахувати як для резисторів, якісь схеми. Але будь-який пристрій також можна, як ми знаємо, виразити як резистор. Аналогічно і лампу, аналогічно і двигун і так далі. Давайте порахуємо. Наприклад, цей опір хай буде 10 кОм. Якраз ми з вами подивимось, як у нас буде впливати мультиметр, коли ми будемо вимірювати напругу на резисторах 10 кОм. А вхідний опір або ж опір мультиметра ми можемо сказати, там мінімум буде 10 мегаом. Тобто ми бачимо різниця в 1000 разів. Тут 10 тисяч, а тут 10 мільйонів. І щоб не тягнути за собою багато нулів, ми можемо ось так з вами вчинити. Дивіться, тут скоротим 3 нулі, тут скоротим 3 нулі, тут один, тут один. А ми знаємо, що для паралельного з'єднання опорів еквівалентне значення опорів буде дорівнювати R2 в цьому випадку, помножити на R мультиметра і розділити на R2 плюс R мультиметра. І ми тепер підставимо ці значення 1, а тут у нас буде 1000. І розділимо на 1 плюс 1000. І звідки ми з вами ділимо 1000 на 1001. І отримаємо 0,999. Так у нас опор був одиниця відносно, так став трохи нижче, як і повинно бути при паралельному з'єднанні. Але дивіться, якщо б тут у нас була на одиничку менше відносно цієї одинички, це б у нас був 1%, а так 0,1%. Тобто 0,1% у нас зміниться
тоді напруга на цьому резисторі. Тут у нас на 0,1% підніметься напруга, да, а тут стане трошки менше, бо тут у нас опір, який був такий і залишився, а тут він змінився, да, ми бачимо дуже на невеликий відсоток. В межах взагалі похибки. Нам навіть резистори не так просто підібрати з такою похибкою. Тому, як ми бачимо, коли ми підключаємо до резистора ділильника напруги вимірювальний прилад чи будь-яке навантаження, опір якого значно більший опору, з якого ми знімаємо напругу, то напруга у нас залишається, як і була. Да? Тобто ми не впливаємо на напругу ділильника. Але якщо ми підключимо навантаження опором навіть 100 Ом, ми підключали і менше, там у нас 82 Ома, так? А так ми підключимо 100 Ом. То тоді що у нас виходить? Тут ми залишимо 10 кОм. Давайте знову порахуємо R еквівалентне вже з малим опором навантаження. Тобто з великим навантаженням або з потужним навантаженням. Ну, відносно. Запишемо, це у нас буде 10 тисяч Ом, 10 кОм. Ми помножимо на 100 Ом і розділимо на 10 тисяч плюс 100. Отримаємо 10 тисяч і 100. Тут у нас буде мільйон, а тут 10 тисяч 100. Можемо зразу ці нулі прибрати. І нам треба розділити 10 тисяч на 101. Ми отримаємо 99 Ом. Знову ми бачимо, працює закономірність для паралельного з'єднання, на якій ми з вами так зупинялись і казали, що для паралельного з'єднання характерне, да, таке правило менше найменшого. У нас серед цих двох опорів, якщо цей у нас 10 тисяч Ом, цей 100 Ом, то менший у нас опір 100 Омний. І тоді результуючий у нас опір буде еквівалентний менше найменшого, тобто менше 100 Ом. І ми бачимо, да, у нас дійсно 99 Ом. І тепер дивіться, що у нас відбувається. Тут у нас було 10 тисяч Ом, а стало 99. І, відповідно, тут опір зменшився, цей опір не змінювався. Загальний опір у нас зменшиться. Тоді струм, що тут протікав, збільшиться і відбудеться перерозподіл напруги згідно закону Ома. Тепер у нас майже вся напруга, да, буде на резисторі R1 і лише незначна частина буде на резисторі R2, до якого ми підключили відносно потужне навантаження у вигляді лампи чи резистора чи будь-чого. І тут виникає питання, яким чином нам розрахувати ділильник напруги, коли у нас буде навантаження відчутного опору. Тобто не мультиметр, ми домовились, да, що для мультиметрів, для Arduino і так далі. Ми можемо відштовхуватись від того, що приймаємо 10 кОм, або да, там, трохи менше, трохи більше, не принципово. І у нас буде все чудово працювати. Проте, якщо навантаження у нас буде значне, ось, наприклад, як тут 82 Оми, то тоді на практиці користується правилом 10%. Також дуже зручне правило. Про що каже це правило 10%? Давайте знову покажемо, щоб вже була не так начоркана схема, ділильник напруги. Покажемо, що це у нас опір навантаження Rn. В загальному, да, випадку. Це споживач і так далі і тому подібне. Це у нас вхідна напруга, ну і відповідно, да, у нас тут буде вихідна. Правило 10% каже про те, що якщо нам, наприклад, відомий опір навантаження, ось, наприклад, 82 Ома, ми можемо округлити навіть до 80, ну нехай буде 82 Ома, то опір резистора R2 необхідно брати в 10 разів більше, ніж опір резистора навантаження. Тобто 82 помножить на 10, 820 Ом. Так буде. Але коли ми множимо на 10, да, то це вже правило не 10%, а 1000%, да, бо ми беремо в 10 разів більше. А 10% правило характерне для струму, бо, як правило, ми задаємось струмом. Наприклад, якщо тут струм у нас, давайте порахуємо, для 6 вольт, якщо у нас тут буде 12 вольт, так ідеально, скажімо. А тут у нас ми хочемо половину отримати, 6 вольт, то ми можемо порахувати струм. І дорівнює U, звісно, на R навантаження. А це у нас буде U вихідна напруга. І тоді ми, підставивши 6 на 82, отримаємо 0,073 ампера. Або це ж буде 73 міліампера. Можемо так показати
І дорівнює ІН навантаження, так, 0,073 ампера. І ось правило 10% якраз діє для струму, да, коли ми кажемо за 10%. Тобто необхідно тоді задатись струмом, який буде протікати через той резистор, з якого ми будемо знімати напругу, тобто через резистор R2, ось цей струм, він же ось цей же струм, 10% від струму навантаження. Струм навантаження у нас 0,07. Давайте покажемо, це у нас буде і R2, ось так покажемо. І R2 у нас буде дорівнювати 10% від, можемо просто помножити на і навантаження. Тоді ми можемо так, 0,1 помножити на 0,073 і ми додаємо ще один 0 після коми. Буде 0,0073 і це вже буде 7,3 міліампера. Це у нас ампери, да, це міліампера. Тобто тут ми задаємося струмом 0,0073 ампера. Тобто нам достатньо знати лише струм, який буде протікати через навантаження. І тоді ми вже задаємось струмом для R2. І тепер дивіться, знаючи, що тут у нас повинно бути 6 вольт, і знаючи струм, ми можемо зразу же порахувати опір резистора R2. R2 буде дорівнювати 6 вольт У на резисторі R2. Ми ділимо на струм, який буде протікати через резистор R2. Підставивши відповідні значення 6 на 0,0073, ми отримаємо приблизно 820 Ом. Зверніть увагу. Аналогічно, якщо б ми зразу вже взяли б резистор на 820 Ом, тобто в 10 разів більше від резистора навантаження. Ми що першим способом прийшли до 820 Ом, що другим способом прийшли до 820 Ом. Добре, резистор R2 то ми знайшли. З попередніх відео ми знаємо з вами, як визначити опір резистора R1, якщо нам відомий опір резистора R2, вхідна напруга і вихідна напруга. Але тут ми можемо скористуватися, в якості, скажімо, навчання іншим способом. Ми знаємо, що тут у нас 12 вольт, тут 6 вольт, і тут у нас також залишиться 6 вольт. Тобто у нас напруга є, далі нам треба визначити струм. І це буде у нас загальний струм. Да? Ось він у нас іде, ми можемо його позначити як ER1. І ми бачимо, ось він у нас іде, да? І тут він у нас розтікається і знову ось тут сходиться. У нас цей струм і цей струм має одне й те саме значення. І тоді, знаючи перший закон Кіргофа, ми можемо записати, що і R1 буде дорівнювати сумі цих струмів. І R2 плюс і навантаження. І у нас виходить 0,073 плюс 0,073 дорівнює 0,0803 ампера. Або це буде 80,3 міліампера. Ми могли би і округлити до 80 міліампер. Але хай буде поки що так. Тоді, знаючи напругу, 6 вольт, згідно другого закону Кіргофа, у нас 12 вольт, 6 вже сюди відійшло, і, звісно, 6 тут залишилось. Якщо б сюди відійшло 5, ми для 5 вольт розраховували, то тоді б тут залишилось 7, ми б тоді приймали 7 вольт. А так ми приймаємо 6 вольт. Тобто напруга у нас є, струм є, і ми знаходимо опір резистора R1. І він буде дорівнювати UR1, що ділиться на IR1. Тут у нас 6 вольт, а тут 0,083. І це дорівнює приблизно 74,7 Ом. Або ще приблизно 75 Ом. Таким чином, ми отримаємо наступне. Давайте знову перемалюємо. Покажемо так. Тут у нас 82 Ома навантаження, R2 820 Ом. І далі R1 у нас приблизно 75 Ом. Струми нам відомі, напруги відомі. Можемо навіть струми не показувати, а ми знаємо, що у нас тут по 6 вольт. І тепер ми повинні з вами не тільки визначити опір, але й потужність. Бо якщо ми візьмемо резистори з малою потужністю розсіювання, то вони можуть просто згоріти. Давайте порахуємо. Потужність для R1. Давайте її так позначимо. P1. Ми можемо порахувати її через U квадрат, напругу в квадраті на опір. Бо нам відома напруга, щоб через струм не йти, ми можемо так порахувати. І у нас дуже просто це рахується. 6 в квадраті ділимо на 75. Отримуємо 0,48 Вт. Ми могли б тут взяти резистор з потужністю розсіювання пів Вт, але це буде, скажімо так, впритик. Тому нам краще тут брати би резистор з потужністю розсіювання мінімум 1 Вт. Можливо, навіть краще й 2 Вт, щоб він не так грівся.
Тобто звичайний ось такий резистор з потужністю розсіювання 0,25 Вт нам не підійде, він просто згорить. Далі, потужність для резистора R2. Також напруга в квадраті, зразу можемо записати 36. Ділимо на 820. Отримаємо 0,0, ну приблизно 44 Вт. Тобто резистор R2 ми можемо приймати з потужністю розсіювання 0,25 Вт. Тобто ось такий маленький. Для цього плеча можемо, а для цього не можемо. Так, 75 Ом треба мати вже з більшою потужністю розсіювання. І зверніть увагу тепер на такий важливий момент. Коли ми виконуємо розрахунок ділильника напруги на таке відчутне навантаження, тобто на відносно низький опір, то такий ділильник буде працювати тільки для цього навантаження. Якщо ми будемо змінювати навантаження, наприклад, у нас зміниться навантаження, стане 40 Ом, або струм у нас збільшиться, або навпаки, стане там 180 Ом, аналогічно, тобто у нас струм зменшиться. Якщо у нас буде або збільшуватись, або зменшуватися струм, не в діапазоні, там пару відсотків, а так суттєво, там в 2 рази, наприклад, чи навіть на 50%, то тоді це еквівалентне тому, що ми зменшили або збільшили опір. Тобто він настав, наприклад, там 60 Ом, потім 120 Ом. І такий подільник напруги вже буде працювати ненадійно. Чому? Ми бачимо з самої схеми. Якщо ми тільки збільшимо опір тут, то у нас зросте і сумарний опір всієї схеми. І тоді еквівалентний опір збільшиться цих двох резисторів. І тоді у нас зміниться струм, оцей зменшиться, якщо у нас тут збільшиться опір. І тоді у нас знову відбудеться, згідно закону Ому, перерозподіл напруг. І тоді у нас тут напруга вже зросте, бо у нас збільшився опір, і зросте напруга, спад напруги на цих опорах. Тобто вже ми тут не отримуємо 6 вольт, тут вже напруга дещо підніметься. Аналогічно, якщо у нас зменшиться опір, тобто буде протікати більший струм, у нас, значить, еквівалентний опір цих двох резисторів зменшиться, в колі почне протікати більший струм, і знову відбудеться перерозподіл напруг. Тепер вже більша напруга достанеться верхньому резистору, а цим резисторам достанеться менша напруга, і знову ми тут не отримуємо стабільну напругу, в даному випадку 6 вольт. Тому, коли ми застосовуємо оце правило, 10%, а ми його застосовуємо, коли у нас навантаження відчутне, то треба враховувати те, що такий ділильник напруги працює на незмінне навантаження, тобто на незмінний опір або ж на незмінний струм. Бо, як ми бачимо, такий ділильник напруги не має жодної стабілізації напруги. У нас зросте вхідна напруга, вона аналогічно зросте і тут. Зменшиться і тут. Зміниться навантаження, зміниться напруга. Тобто це можна вважати недоліком, якщо ми збираємось живити якесь відносно потужне навантаження. Наприклад, це може бути з мікросхемою якоюсь, не обов'язково з мікроконтролером. Але може й бути з мікроконтролером, з будь-якою мікросхемою. Наприклад, от зараз ми взяли і виміряли струм, який споживає мікросхема. І ми розрахували ділильник таким чином, щоб у нас було тут чітко 5 вольт, які якраз і будуть чітко живити цю мікросхему. Ми, наприклад, подали сюди 5 вольт від лабораторного блоку живлення, виміряли струм і можемо сказати, що такому струму відповідає еквівалентний опір даної мікросхеми. І тоді, знаючи цей струм, знаючи напругу, ми знаходимо ці опори і думаємо, що у нас буде все гаразд. Але мікросхема ж, особливо мікроконтролер, вона ж може працювати в різних режимах. Наприклад, ми зробили налаштування, щоб у нас мікросхема уходила в режим сну. Тоді споживання її зменшується. Це еквівалентне тому, що збільшується її опір. І навпаки, ми підключили більше периферії, задіяли ЕЦП, таймери, ще щось, підняли частоту і так далі. У нас збільшився струм споживання мікроконтролером. Це еквівалентно тому, що зменшився його опір. І ось така нефіксована робота мікроконтролера призводить до того, що у нас і напруга буде змінюватися на ньому. Тобто тоді він буде працювати нестабільно і може бути так, що на нього буде подана в кінцевому випадку напруга більше 5 вольт, наприклад, 8 чи 9 вольт. І він просто згорить. Або навпаки, коли він буде споживати достатньо струму, напруга просяде тут і на мікроконтролері буде подано, наприклад, 2,5 вольти замість 5 внаслідок зміни навантаження. І він перестане стабільно працювати. Або взагалі уйде в режим перезавантаження. Ось такі моменти згідно ділильників напруги. Але ж правило 10% це не якась строга закономірність. Можна, наприклад, брати 12%,
8%. Чим менший відсоток ми візьмемо, да, тим у нас буде більш стабільним тут напруга, але тим більше у нас буде споживати потужності такий ділильник напруги. Таким чином, знаючи вище перераховані моменти, ми можемо вже вільно маніпулювати опорами, струмами, напругами і так далі. Тому неспроста ми до цього так детально зупинялись і на законі Ома, або на законах Ома, і на законах Кірхофа, і на з'єднаннях резисторів. Як ми бачимо, це зразу же все знайшло застосування в такій практичній схемі, як ділильник напруги. Оскільки у мене під рукою немає таких номіналів резисторів 820 Ом і 75 Ом, тим паче з потужністю розсіювання 1 Вт. Звісно, їх можна зібрати з послідовно паралельного з'єднання резисторів, але ми можемо з вами переконатися в наших розрахунках, вірно ми їх виконали або ні, відразу ось в симуляторі. Ми візьмемо напругу, давайте, хай вона у нас буде 12 вольт. І далі візьмемо 2 резистори ділильника і 1 навантаження. З'єднуємо їх між собою. Цей резистор у нас 75 Ом. Тут ми потужність не задаємо. Такої функції немає тут. Далі цей у нас буде 820 Ом. А цей резистор у нас 82 Оми. Запускаємо симуляцію. І що ми бачимо? Ну, давайте зупинимо, трохи збільшимо. Бачимо, що у нас дійсно тут майже 6 вольт. Але можемо сказати 6 вольт. Струм у нас тут 7,29 мА, а за нашими розрахунками ми прийняли 73 мА. І зверніть увагу, цей струм якраз буде в 10 разів менше ось цього струму. Тут 72,9, а тут 7,29. Опори у нас якраз в 10 разів відрізняються. І за рахунок того, що у нас тут не чітко буде 6 вольт, то у нас буде дещо і відмінність в струмі. Але ми бачимо, це взагалі не критично. Цей струм у нас був 80,3 мА, а тут 80,2 А. Тобто невелика похибка. Але дивіться, зараз ми з вами змінимо опір навантаження. Замість 82 давайте поставимо, наприклад, 185 Ом. Запускаємо симуляцію і бачимо, зверніть увагу, у нас тепер напруга зросла, бо у нас виріс опір цей. Відповідно, цей опір у нас став більшим, і, відповідно, тепер більше йому досталося напруги цьому вузлу. Тобто ми бачимо, що нестабільно у нас буде працювати цей ділильник напруги, якщо буде змінюватись опір навантаження. Або його струм. Бачимо 43,3 зараз міліампера. І навпаки, якщо ми замість 82 Ом зробимо, наприклад, 40 Ом. Запускаємо. Бачимо, у нас знову не 6 вольт, а 4 вольти. Струм у нас зріс, цей еквівалентний опір у нас зменшився, загальний струм зріс, ми бачимо, 106 або 80. Відбувся перерозподіл напруги, і тепер більша частина напруги дісталася верхньому опору. Ну що ж, друзі, ми з вами достатньо попрацювали. І як ви в подальшому побачите, коли ми з вами перейдемо і до напівпровідників, до діодів, транзисторів, різних схем підсилень, змінного струму і так далі. Ось ці моменти, закони Ома, закони Кірхофа, подільники напруги, вони будуть скрізь. Їх треба побачити скрізь. Зараз це ми відпрацювали на резисторах, але якщо ми будемо задіювати конденсатори, інші електронні компоненти, там також це все буде спостерігатись, але в деякій іншій мірі. Але маючи цю базу, нам буде значно простіше зрозуміти всю подальшу інформацію вже в більш складних електричних схемах. Так що до зустрічі в наступному відео.